Дивіться, вже за мить тут ні дня без обстрілів і чути гуркіт ворожих танків. Факти побували на українських позиціях поблизу Горлівки. Зведення з фронту. У квартирі холодно, а платіжки за тепло захмарні. Потрібен енергоаудит. Чим він корисний, факти розкажуть на прикладі містечка Сміла. Перегони тривалістю добу. За призовий фонд понад 200 тисяч гривень, як в Карпатах, провели наймасовіші екстремальні заїзди і забіги. Меблі зі сміття. Коли немає переробних заводів, доводиться вмикати фантазію, як у Сенегалі винайшли свій спосіб утилізації непотребу. Восьма 45 в ефірі «Факти» про головні події в Україні та світі на цю мить. Доброго ранку. Кількість людей, що отруїлися у київському суші-ресторані, зросла. Нині у лікарні вже 38 пацієнтів із сальмонелою. Про це повідомляють у Держслужбі із питань безпечності харчових продуктів. Результати перевірки ресторану показали, що кишкову інфекцію розповсюджували самі ж працівники. У них виявили сальмонелу типу С. Загалом вже Держслужба перевірила понад 83 столичні заклади громадського харчування. У 79 значні порушення санітарних умов. Майже три десятки довелося взагалі закрити. Нагадаю, минулого тижня у мережі одного з японських ресторанів відвідувачі отруїлися суші. Під крапельницями одразу опинилися 20 людей, зокрема діти. У зоні АТО загинули двоє наших армійців, ще троє поранені. Це дані за минулу добу. Окупанти активізувалися і дедалі частіше б'ють із важкої артилерії. З градів партизан обстрілювали захисників Приморського напрямку. Там же активно використовували міномети та гранатомети. Під вогонь потрапило із десяток населених пунктів, на щастя, без жертв. Пожвавився ворог і біля Авдіївки та на околицях Донецького Литовища. Терористи з піхотного озброєння гатили у районі Опитного та промзони Авдіївки. Напруження зберігається і на Світлодарській дузі, а на Луганщині найманці з артилерії обстріляли оборонців Попаснянського району та Станиці Луганської. Через надмірну активність ворога нашим армійцям довелося кілька разів відкривати вогонь у відповідь. Ані дня без обстрілів, навіть попри запроваджене хлібне перемир'я. Наша Анастасія Федченко побувала на позиціях українських бійців неподалік Горлівки. Тут ворог активно укріплюється, підтягує важку техніку та намагається якнайближче підповзти до наших опорних пунктів. Як тримають хлопці оборону, а себе у хорошій фізичній формі? Дивіться далі. БМП-1, СПГ, АГС, стрілецька зброя. В них не було ще такого дня, щоб в них був якийсь там конкретний перерив, там неділя-дві. Реально кожен день ведуться якісь стрільби вночі. На околицях Горлівки так званого хлібного перемир'я, що має тривати до завершення жнив, немає. Російсько-терористичні війська постійно його порушують. Коли не стріляють, намагаються підповзти до наших позицій. Вони досить близько сюди до нас підходять, до нашої позиції. Буває 100 метрів, буває 120 метрів. Бо тут ліс, посадка, і підходять, подражнять нас. Буває, що дійсно так починають. Ну, коли ми вже дають добро на відвідку, коли ми даємо відвідку, то вони зразу тікають назад. А ще на ворожому териконі нині тривають активні земельні роботи. Кремлівські найманці укріплюють позиції. Українська розвідка повідомляє про накопичення важкого озброєння. А наші армійці кажуть, терористи підтягають ще й техніку. Тож військові готуються до можливої ескалації. З терикону наблюдаємо звук гуркіт техніки висеничної, або БМП, або може МТЛБ, щоб вкопуватися, або просто підвозять сонячну техніку, щоб дати удар по нам. Однак у більшості наших армійців не один рік бойового досвіду за спиною. Тож не бояться будь-якого варіанту розвитку подій. І оборонятися вміють, і наступати готові, коли буде наказ. Триматися впевнено допомагають заняття спортом. Кожен боєць у хвилини затиші йде в саморобну качалку. Штанга, кажуть, важить понад 30 кілограмів. А ще хочуть зробити новий турнік і бруси. Фізичні вправи потрібні на війні? Звичайно. Для чого? Ну, щоб тримати себе в тонусі, в формі. Це здоров'я. Підтягування та віджимання допомагають не тільки м'язи не качати, а й відволіктися від думок про війну. Втім, це не єдиний антидепресант. Це наш талісман. Як його звуть? Це наш кошмарик. А що кошмарик? Ну,
Я кошмар, а це мій брат. Гавкає, ввечері оці хлопці по дорозі ходять. Він відбігав від дороги сюди і... Бійці жартують, скоро кошмарик кошмаритиме ворога, аби той забрався з нашої землі. А в тому, що це невдовзі станеться на околицях Горлівки, не сумнівається ніхто. Анастасія Феченко, Юрій Грядовкін та Олег Симбалюк. Факти ICTV. Українські чиновники придумали, як легалізувати свої мільйони для Е-декларації. За словами керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури Назара Холодницького, схема доволі проста. Декларанти знаходять легального багатія і на папері беруть у нього в борг кругленьку суму. У такий спосіб чиновники себе убезпечують від кримінальної відповідальності. Часом ці суми так званих позик сягають 5-9 мільйонів, наголошує Холодницький. Нагадаю, напередодні генпрокурор Юрій Луценко просив регламентний комітет Верховної Ради дозволити притягнути до кримінальної відповідальності нардепа Євгена Дейдея. Його підозрюють у незаконному збагаченні на 5 мільйонів гривень саме за такою схемою. Від сьогодні у Києві працюватиме місія Світового банку. Вона має перевірити, чи стало легше вести бізнес у нашій країні. Окрім того, вивчить проведення реформ в Україні та зустрінеться із представниками бізнесу та антикорупційних органів. Також місія Світового банку проаналізує роботу Мін'юсту, Держгеокадастру та Національної комісії регулювання комунальних тарифів та енергетики. Згодом ці результати допоможуть скласти щорічний звіт Doing Business 2018. Сьогодні Європарламент розгляне надання Україні додаткових торговельних преференцій. Раніше це схвалив Комітет постійних представників країн ЄС. Крім Європарламенту, рішення має ухвалити ще Європейська Рада. Йдеться про запровадження додаткових річних імпортних квот за нульовим тарифом для певних сільськогосподарських продуктів. У Європі наголошують, це жест політичної та економічної підтримки України. Мета – спростити українським експортерам доступ на ринок ЄС. Нинішні додаткові квоти, які діятимуть протягом 3 років, це доповнення до угоди про асоціацію між Україною та Євросоюзом. Політичний сезон закінчується, у депутатів залишається всього 1 тиждень для голосування. В парламенті ще чимало неухвалених урядових законопроєктів, як от зміна статусу АТО, пенсійна, медична та освітня реформа. Що робити і яка ситуація у виконавчій владі, звітував в ефірі програми «Свобода слова» разом із іншими урядовцями прем'єр Володимир Гройсман. Далі подробиці. Приватбанк стабільний, а голова правління Олександр Шлапак пішов у відставку, бо виконав свою роботу, стабілізував фінустанову. Наступного керівника призначатиме вже спостережна рада. Про це в ефірі «Свобода слова» заявив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Водночас у Генпрокуратури є питання до колишніх власників Приватбанку. Підозрюють, топ-менеджери перед націоналізацією завдали державі шалених збитків. Карною відповідальністю екс-акціонерам пригрозив і прем'єр. До 1 липня ті мали погасити борги Привата, однак досі цього не зробили. Якщо зобов'язання виконані, значить по ним будуть відповідні рішення. Якщо вони не виконані, в тому числі Національний банк це засвідчить, і тоді наступає кримінальна відповідальність за нарушення угоди. Крапка. Жодної кримінальної відповідальності не бояться депутати за бездіяльність. У них залишився останній пленарний тиждень, а в парламенті чимало урядових законопроєктів досі не ухвалили. Так, пенсійна система в країні на межі виживання. З 12 мільйонів пенсіонерів 80% отримують мінімальну пенсію, а дефіцит пенсійного фонду сягнув 140 мільярдів гривень. Пенсійна реформа, яка припадає пилом у парламенті, за 10 років може перевести систему на бездефіцитність, скасувати оподаткування пенсій та відновити справедливість їхнього нарахування. Водночас прем'єр обіцяє, уряду вдалося уникнути підвищення пенсійного віку, він становитиме 60 років. Втім, з пенсіонерами, які були в студії, у Гройсмана виникла палка дискусія. Яка у вас пенсія сьогодні? 1900 гривень. Скільки у вас пенсійний вік? Не пенсійний вік, скільки у вас? 42 роки. Так от, у вас сьогодні, ви, напевно, ще працюєте і отримуєте понижену пенсію. Ми відміняємо оподаткування для працюючих пенсіонерів. Це раз. І друге, при вашому стажі, я думаю, що у вас пенсія буде не 1900, а буде десь біля 3 тисяч. То я вас прошу, поверніться з жовтня місяця в цю студію і скажіть, стало краще чи стало гірше. 87 мільярдів на 12 років пообіцяв знайти Гройсман і для реформи освіти. Тут за зміни взялися від малого до великого. Аби викорінити корупцію, у вишах для іспитів в магістратурі запровадять ЗНО. В середній освіті обіцяють змінити школу, яка напихає дітей теорію, на школу для життя. А замість авторитарної педагогіки зробити педагогіку
принципу партнерства. Також разом із підвищенням зарплатні вчителям Міносвіти взялися підвищувати і кваліфікацію викладачів. Із 18-19 навчального року діти, які підуть до першого класу, підуть вже в нову українську школу, і ми маємо перепідготувати до цього процесу 20 тисяч вчителів. Саме кожного вчителя, який зайде власне в клас, в перший клас, ми зараз готуємо тренерів, готуємо також так званий змішаний курс, тобто буде дистанційне навчання. Прокоментували в уряді і зацікавлені з деякими міністрами Генеральною прокуратурою. Гройсман ще не знає, ким зацікавились правоохоронці, однак тішиться, що силовики тримають уряд в тонусі та закликав всіх українців не відводити ока від урядової діяльності. Дуже добре, коли Генеральна прокуратура України, Національне антикорупційне бюро, інші правоохоронні структури прискіпливо дивляться і спостерігають за діяльністю уряду. І я взагалі закликаю це робити ще більш прискіпливіше, і не тільки до відношенню до уряду, а відношенню до всіх структур. Втім, глядачі свого до слова вважають, що урядовці не надто підконтрольні українцям. За результатами опитування, лише кожний четвертий українець вважає, що має вплив на владу. Володимир Михайлов, «Факти», ICTV. Один загиблий та шестеро поранених у Франції. Чоловік і жінка під'їхали на мотоциклі до групи людей і почали стріляти. ЗМІ повідомляють, один із нападників був у традиційному мусульманському вбранні. Інцидент стався у неблагополучному районі Тулузи. Поліція каже, це не пов'язано із тероризмом. Втім, остаточні висновки оголосять після завершення розслідування. Балістична ракета, пробний запуск якої провела КНДР, пролетіла понад 900 кілометрів і впала в особливій морській економічній зоні Японії. Про це повідомила японська влада. За даними чиновників, жодне судно не постраждало, хоча ймовірність була високою. Ракету, здатну нести ядерну зброю, запустили з авіабази, розташованої неподалік від кордону із Китаєм. Це перший тест після того, як прем'єр-міністр Японії Сіндзо Абе і президент США Дональд Трамп домовилися посилити тиск на Північну Корею і пригрозили відповіді, якщо країна поновить військові випробування. У Білорусі пройшла акція протесту проти спільних із Росією масштабних військових навчань «Захід-2017». Восени вони мають відбутися на білоруській території. Акцію під назвою «За мирну Білорусь» провели в Мінську напередодні на День незалежності країни. Організували протест опозиціонери, аби привести військових і техніку до Білорусі на навчання. Росія планує задіяти 4 тисячі вагонів. У НАТО маневри розцінюють як загрозу, а експерти навіть припускають, це може бути підготовкою Кремля до можливих нападів на сусідні країни. Київ офіційно висловив занепокоєння навчаннями. Ще одному російському актору СБУ закрила дорогу до України. В'їзд заборонили Володимиру Машкову. До Одеси, де він мав зніматися у серіалі «Ліквідація», актора не пустили після відвідин і роботи в окупованому Криму. Нагадаю, у 2014 році Машков зустрічався у Росії зі скандальним втікачем, екс-регіоналом Олегом Царьовим, а потім 2 роки знімався у кіно на території окупованого півострова. У вас у квартирі взимку нестерпно холодно, а платіжки приходять на сотні гривень, тоді вам потрібен енергоаудит. Іншими словами, перевірка, де треба утеплити, що замінити, куди встановити лічильники. Зазвичай ця послуга не дешева, проте у містечку Сміла для будинків, які планують економити тепло, аудит провели безкоштовно, аби у такий спосіб заохотити до енергозбереження. І тепер там кипить робота із заміни вікон, утеплення труб, горищ, підвалів та встановлення лічильників. Ось стіна і ось заміри. І на цих замірах видно, що тепловтрати йдуть через віконні рами. Ось були стіни, і через стіни також тепловтрати йдуть. Хиткі тонкі стіни та вікна, старість самого будинку, зношені мережі, неотеплені підвали, стояки та горища. На кожній з цих ділянок втрачається наче небагато тепла, однак в сумі це солідна цифра. Так і виходить, що люди сплачують за обігрів вулиці. Ймовірно, цей будинок може втрачати близько, ну, десь 40-50% тепла. Міняти віконні рами, робити утеплення. Аби з'ясувати, куди і скільки йде тепла з житлових будинків, у Смілі провели енергоаудит. Зазвичай комплексна перевірка коштує десятки тисяч гривень. У місті для ОСББ, які хочуть утеплити свій дім, її зробили безкоштовно. Цьому будинку на 324 квартири 25 років. Виміри показали слабкі місця старої споруди. Це вікна, горище і підвал. Ми бачимо, де нам, куди треба вложити кошти. Ми утеплили, по чердакам утеплили всі труби, і всі труби по підвалам. Вони утеплені. Це вже ми зробили в цьому році. Тепер ми зараз хочемо з банками заключити договори, та саме для того, щоб утеплити та саме стіни.
Рішення про проведення енергоаудиту, а потім заміну старих вікон і утеплення тут приймали на загальних зборах. Пенсіонерка Галина Демченко мешкає у трикімнатній квартирі. Каже, взимку в оселі не зігрітись, а в платіжках до 2000 гривень. Ми, звичайно, за те, щоб нам менше платити. Я, як пенсіонер, у мене ще дитина мала на моєму утриманні, то, звичайно, що мені нема звідки коштів практично брати. Ідея провести енергоаудит будинків виникла разом з впровадженням програми зі встановлення лічильників, каже керівник теплопостачального підприємства. Сам лічильник тепло не економить. І часто люди не бачать з ним бажаного ефекту. Енергоаудит показав, чому і що треба зробити, аби не опалювати вулицю і платити тільки за спожиті гігакалорії. У многих потребителей виникають питання, почему, например, у них в одном доме платят больше, а в другом доме платят меньше. Теплоэнергоаудит, он позволяет потребителю чітко показати, за счет чего отличаются, например, тарифы. Всі дані енергоаудиту занесуть до спеціального сертифіката, так званого паспорта будинку. Це як медична карта пацієнта, куди вписують всі хвороби і методи лікування приміщення, аби зробити його теплим, комфортним і економним для гаманця мешканців. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV. Інститут капеланів з'явиться при Національній гвардії України. Працювати у військовому формуванні вже погодилися 40 священників. Вони підписали трудові договори і тепер навчаються, зокрема, надавати першу медичну допомогу. Священники також пройдуть курс молодого бійця і в екстремальних умовах випробують свої сили. У капелани беруть не всіх. Аби потрапити до Національної гвардії, священник повинен добре знати українську мову, мати кілька років служби у пастві та рекомендації від духовних наставників. Скільки отримуватимуть за свою роботу? Роботу військові капелани у Нацгвардії не кажуть. Наймасовіші екстремальні перегони відбулися у Карпатах. Участь у них взяли 700 бігунів та велосипедистів. Деякі дистанції розрахували на цілу добу, а бігти довелося у Горганах, найбільш віддаленому гірському масиві Карпат. За який приз змагалися учасники та хто дістався фінішу – дивіться далі. 700 бігунів та велосипедистів з усіх регіонів України та з-за кордону вийшли на старт у Карпатах. Для яскравих змагань організували 5 маршрутів. 2 дистанції розраховані на 30 годин, 2 тривалістю добу та 1 для початківців. У екстремалів жодної хвилини на перепочинок. Це набагато швидше отак взяти, підняти, подивитися. Тобто орієнтуюся я по годиннику. Тут переважно в мене розміщена швидка їжа, яку потім я поповнюю, вже дістаючи з рюкзака, і є в мене ще питна система. У піших перегонах важливо вміти розподіляти навантаження, тож трекінгові палиці, наче додаткова пара ніг, у роверистів теж є секрети. Треба знати всякі різні технічні елементи, правильно харчуватись. Якщо вмієш їсти, то досить зручно. Крім бігу та велоїзди на змаганнях, мотузкові переправи, скелелазні етапи та орієнтування на місцевості. На деяких ділянках важко не фізично, а психологічно, адже треба боротися зі втомою і приймати складні рішення. Запорука перемоги – командний дух. Роман стартує разом із коханою. Дуже відіграє роль, з ким ти йдеш, бо від цього навіть залежить твоє життя. В таких змаганнях, як Горган Рейс, це може менш важливо, але все одно відіграє те, наскільки ви емоційно зв'язані, наскільки психологічно, бо бувають якісь критичні ситуації, і потрібно бути впевненим, що ці критичні ситуації можна пережити. Перегони проводять не лише для професійних спортсменів, а й для тих, хто веде активний спосіб життя і любить мандри. Мета у всіх одна – дістатися фінішу у визначений час. Це не просто біг, де у тебе маркірована траса, і ти знаєш, куди ти біжиш, де тобі потрібно повернути, де стоять волонтери, і що, і стоять з їдою і водою. А це такий адвенчер рейс, небольшой. Починаємо з полуспринта, 40 плюс кілометрів. На наступний рік, може бути, прийдемо більше. Складність перегонів ще й у тому, що вони відбуваються у Горганах, найбільш віддаленому та важкодоступному гірському масиві Карпат. До початку змагань ніхто з учасників не знає точного маршруту. Кожного року ми стартуємо з нового місця, тому це новий район для учасників. Також нам здається, що дуже цікаво в цих районах, де ми стартуємо поблизу Луковиці, майже ніхто ніколи не ходив по горах. Гірські змагання проводять 12 років поспіль. Цьогоріч вони наймасовіші із понад 700 учасників. Лише кільком вдалося взяти всі контрольні пункти. Призовий фонд – 208 тисяч гривень. Поділять між переможцями. Ірина Демчишин, Михайло Ребристий, Факти, ICTV.
Просимо вас про допомогу для маленької Насті. Ця весела дівчинка грається, намагається ходити і з цікавістю спостерігає за іншими дітками. На жаль, дитинство у Насті відбирає страшна хвороба – синдром Лежена. Це спадкове генетичне захворювання. В Україні із таким діагнозом лише 10 діточок. Професійний реабілітолог зможе допомогти. Мама вірить, і дівчинка колись таки скаже своє перше слово. Треба лише не опускати руки. На лікування Насті необхідні гроші, яких у родини немає. Допоможіть дівчинці одужати. На ваших екранах усі потрібні реквізити. Зі сміттям у незвичний спосіб борються у Сенегалі. Тут немає переробних заводів і сортувальних центрів, тож аби непотріб не лежав просто на вулиці, його перетворюють на меблі. У столиці Сенегалу Дакарі нині 400 симпатичних столиків і лавочок, виготовлених із шин та пластику. Про африканський екодосвід Марта Вишневська. Тут немає потужних заводів по переробці сміття та сортувальних центрів. Однак кладнати з відходами навчилися. У Сенегалі зі старих шин та сміття роблять структурні меблі для вулиць та скверів. Нам не потрібна електрика. Вся сировина у нас просто під ногами. Це старі шини, сміття, пластик. Все безкоштовно. Процес створення меблів з відходів надзвичайно простий. Спочатку старі шини щільно набувають сміттям та пластиком і засипають піском, аби створити основу. Потім конструкцію огортають дротовою сіткою, покривають сумішшю цементу та води і залишають висихати. Ми скорочуємо кількість сміття, можна сказати, переробляємо його. Відтепер пластик та поліетилен приносять користь, а наші вулиці чисті й гарні. Ідея екопроекту народилася у невеличкій школі неподалік столиці Сенегалу – Дакару. Сировини для реалізації задуму виявилося більше, ніж достатньо. Адже щороку країна продукує понад 2 мільйони тонн сміття. Раніше було так. Хтось купує воду у пластиковій пляшці, випиває і просто викидає її під ноги. Ми змінили це. Відтепер з'являється розуміння, що зі сміття можна зробити щось корисне. Після успіху нашого проекту у школі навіть встановили сміттєві баки. Важливо, щоб у школах було чисто, адже коли учні бачать гарний приклад, вони розуміють, як необхідно робити. Всім приємно жити у чистоті. Нині столицю Дакар прикрашають 400 різнокольорових столиків та лавочок, а також десятки квіткових горщиків. Для їх створення використали 900 старих шин та 60 тонн сміття. Тим часом проект екомеблів набирає обертів по всьому Сенегалу. Загалом по країні на корисну справу пішло 16 тисяч шин та 17 тисяч тонн сміття. Подібні проекти запускаються також у Тунісі, Марокко та Ефіопії. Марта Вишневська, факти, ICTV. Знаменитий дім моди Dior відзначає 70-річний ювілей. З цієї нагоди нинішня креативна директорка компанії продемонструвала напередодні у Парижі нову осінньо-зимову колекцію від кутюр. Також відкрили виставку під назвою «Крістіан Діор. Дизайнер мрій», присвячену історії дому, та влаштували садову вечірку. Урочистості відвідали чимало знаменитостей, зокрема співачка Селін Діон, акторки Наталі Портман і Розі де Пальма та моделі Кара Делевінь і Карлі Клос. Ранкова кава як витвір мистецтва. Південнокорейський бариста прикрашає напій репродукціями відомих картин. Наприклад, «Місячної ночі» Ван Гога чи «Крику» Мунка. Лі Кень почав захоплюватися приготуванням кави із 17 років, а на професію це перетворив у 21, коли повернувся після служби у війську. Нині майстерність Лі Кеня сягнула такого рівня, що він зображує на каві не лише симпатичні мордочки звірів, які вже не рідкість у світі, а відтворює знамениті шедеври живопису. Ціна такої художньої кави у закладі, де працює Лін, не набагато вище за ціну звичайної – $8.72. Юнак також дає майстер-класи, а в інстаграмі за його сторінкою стежить 160 тисяч людей. Тисячі українців стежать за спортивними новинами, про які зараз розповість мій колега Андрій Ковальський. Доброго ранку, Настю. Перш за все, мова піде про футбол. Футбольне міжсезоння для українських команд пройшло екватор. Позаду перший тиждень занять. Вже зіграні перші контрольні матчі. Донецький «Шахтар» та на зборах Німеччині напередодні святкував перемогу. Команда Паула Фонсеки переграла Оденсе 3-2. Причому гірники двічі відігрувалися. Дублем відзначився Тайсон, ще раз забив Ісмаєлі. Одиничан заплановане відновлення після матчу на сьогодні і підготовка до наступного, уже четвертого суперника на цих зборах. Уже завтра помаранчево-чорні помірюються силами з німецькою Holstein Kiel. Динамівці Києва готуються до нового сезону в Австрії. Команда Хаскевича вже зіграла два дружні поєдинки. В останньому українці розійшлися миром з румунським Ботошані. У нас забив Богдан Михайличенко. А напередодні динамівці готувалися до чергового суперника. Сьогодні українцям протистоятиме азербайджанська Габала, яку тренує українець Роман Григорчук. Тим часом Динамо займається уже повним складом. Разом з усіма бігає Демірсім Бокані, який останній
Ні, два сезони провів в оренді в Англії. На останньому тренуванні команда відпрацьовувала завершення атак. Українські тенісисти стартували на найпрестижнішому трав'яному турнірі світу в Вімблдоні. Невдалим видався початок лише для Іллі Марченка. Він у п'яти сетах поступився чеху Іржі Веселе. Сергій Стаховський переміг Жульєна Бенето 6-3, 7-6, 2-6 та 6-2. Натомість за мінімальні дві партії подолала стартове коло четверта ракетка цього турніру Еліна Світоліна. Поєдинок проти австралійки Ешлі Барті тривав трохи менше 2 годин. Після перемоги у першому сеті 7-5 Світоліна дозволила опонентці вирівняти гру, але на тайбрейку Еліна впевнено взяла гру і вийшла, взяла гору і вийшла до другого кола. Там вона зіграє проти італійки Франчески Скьявоне. Я відчувала значний тиск. Мені здавалося, що все складається проти мене. Але я намагалася бути спокійною та діяти сміливіше під час вирішальних моментів. Так, я дещо втратила ритм у другому сеті за рахунку 4-2, але дуже рада, що мені вдалося повернути гру під свій контроль і виграти. Та не всім стартовий день вімблдонського турніру приніс радісні та позитивні емоції. Розпач та на Вавринці та сльози Венус Вільямс. Далі в сюжеті. Окрім Світоліної, до другого раунду пробилася решта фавориток Вімблдону. Друга ракетка турніру Сімона Халеп легко впоралася з новозеландкою Мариною Іраковичі 4-6-1. Не мала проблем зі шведкою Йоханною Ларсон і Петра Квітова 6-3-6-4 за чешкою. Десята сіяна Венус Вільямс в свій стартовий матч у Елізи Мартенс також виграла, однак в американки інші проблеми. На початку місяця з її провини сталася автомобільна аварія, внаслідок чого загинула людина. Адвокати Вільямс запевняють, що тенісистка невинна, але позитивного настрою Венус це не додає. У мене немає слів, щоб описати, наскільки це трагічно. Мені важко сказати, вибачте. Не оминув розпач і п'яту ракетку змагань на чоловічому турнірі. Стен Ваврінка не витримав випробування Даніїлом Медведєвим. Швейцарець програв у чотирьох сетах і вилетів вже в першому колі. А тут ще й на прес-конференції його спитали про сьогоднішній поєдинок співвітчизника Роджера Федерера та українця Олександра Долгополова. Слухайте, вже 10 років мене постійно питають про Федерера. Так, Роджер неймовірний. Поки він грає, у нього завжди будуть шанси на перемогу. Не буде їх лише, коли він програє. Але я втомився від таких запитань. Тим часом головні фаворити чоловічого Вімблдону подолали стартове коло без особливих труднощів. Чинний володар трофею Енді Маррей залишив своєму супернику дірку від Бублика, перемігши представника Казахстану Олександра Бублика 6-1, 6-4 і 6-2. У схожому стилі вибив свого першого опонента Рафаель Надаль. Австралієць Джон Мілман може хіба радіти, що програв іспанцеві не в суху. 6-1, 6-3 і 6-2 за Рафаю. В'ячеслав Цимбалюк, факти ICTV. Авторитарного стилю управління в Росії не витримують навіть футболісти. В національній футбольній команді – бунт. Гравці оголосили протест і вимагають звільнити Станіслава Черчесова. За повідомленням російських журналістів, команду не влаштовує робота з-під палки. Саме цим може пояснюватися ганебний виліт росіян з домашнього Кубка Конфедерації. Вони обіграли аутсайдера Нову Зеландію, але потім були розбиті португальцями і мексиканцями і навіть не вийшли з групи. Тож, у Росії до майбутнього чемпіонату світу не готова не лише інфраструктура, а й команда. При цьому чиновники традиційно називають все маячнею, переконують, мундіаль може стартувати хоч завтра. Тим часом неймовірна команда німців тріумфально повернулася на батьківщину. Бундестім навіть не основним складом вперше в історії виграв Кубок Конфедерації. Літак з футболістами на борту радо вітали в аеропорту Франкфурта. За відсутності Мануеля Нойера кубок виніс Джуліан Дракслер, який в Росії носив капітанську пов'язку. Саме він у свої 23 був найдосвідченішим у складі команди. На його рахунку 35 матчів за збірну. У фінальному поєдинку в Санкт-Петербурзі Німеччина обіграла Чилі 1-0. Сталося це всього через два дні після того, як 21-річний німецький футболісти обіграли Іспанію і виграли молодіжний чемпіонат Європи. Тим часом колишній головний тренер леверкузенського Байера Рогер Шмідт знайшов собі нову роботу в Китаї. Напередодні його представили як нового наставника столичної команди Бейдзінь Гуань. Шмідт – перший німецький тренер у цій команді. Як зізнався на прес-конференції бос Бейдзінь Гуань Лі Мінг, переговори із Шмідтом тривали останні півроку. Змінити наставника планували із січня 2018-го, але вирішили достроково звільнити тепер уже колишнього тренера Хосе Гонсалеса. Іспанця позбулися минулого місяця через ганебні результати. Нині Бейдзінь 8-й у китайській суперлізі після 15 турів, у нього всього 19 очок, це на 10 менше, ніж у третього місця, яке дає переписку в Азійську лігу чемпіонів.
Нову команду знайшов собі і Джон Террі. Британський ветеран дограватиме в англійському чемпіоншипі. Після 22 років в Челсі колишній капітан збірної Англії як вільний агент перебрався в Астон Віллу. Угода розрахована на рік, про що радо повідомив клуб на своєму інтернет-сайті. Для Террі це буде перший досвід виступів у другому дивізіоні. Востаннє він з'являвся на полі у складі Челсі у травні і зіграв 26 хвилин. Саме такий номер у нього на футболці. Джон мав пропозиції від Вестбромвіча, Сток-Сіті та Борнмута, але все ж його переконав перейти тренер Астон Вілли Стів Брюс. Його команда вилетіла з елітного дивізіону торік, але її прогнозують швидке повернення в прем'єр-лігу. Срібну нагороду 7-го етапу легкоатлетичної серії «Діамантова ліга» здобув наш Богдан Бондаренко. У секторі для стрибків у висоту українець показав свій найкращий результат у сезоні – 2 метри і 32 сантиметри. Катерець Мутас Еса Баршім взяв 2.35. Ще один українець Андрій Проценко із 2.28 став п'ятим. Казус стався у секторі для стрибків із жердиною. Не пішли виступи у рекордсмена світу Рено Левеленьє. Він не міг навіть стримати емоції. В одній зі спроб просто під час розбігу викинув свою жердину. Втім, навіть скромні 5 метрів та 62 сантиметри гарантували йому срібло. А золото дісталося Сему Кендріксу – 5.82. Без сенсації на жіночій 100-метрівці Елейн Томпсон із Ямайки святкувала перемогу 10.91 секунди. 800 метрів теж виграла представниця Ямайки Новелін Вільямс. Наша Ольга Земляк у цьому забігу стала шостою. Наступний етап «Діамантової ліги» через два дні у Лозанні. Що ж, це все про спорт на цю мить. Ну, мені лишається нагадати, що наступний випуск фактів вже о 12.45. До зустрічі. Гарного вам ранку.